Чобітки та сумки із желатину. Естонський стартап пропонує новий шкірозамінник. Кажуть, він не шкодить довкіллю, на відміну від традиційних матеріалів зі шкіри. У чому секрет та які ще переваги має винахід естонців? Дивіться далі. Якщо скласти докупи всю шкіру, яку виробляють за рік у світі, нею можна було б вкрити територію Люксембургу. Це більш ніж 2 мільярди квадратних метрів. Молоді вчені з естонського міста Тарту запевняють, виробництво шкіри в традиційний спосіб – одна з найбільших загроз для довкілля. Проблема шкіряної промисловості в тому, що 95% матеріалу обробляють хромом. Це називається хромовим дубленням. Насправді ж це друге за поширеністю джерело забруднення у світі. Очистити стічні води від солей хрому практично неможливо. До того ж, вироби, оброблені цим металом, на смітниках не розкладаються. Шкодять хімікати і людям, які працюють на виробництві. Натомість винахід естонців екологічно чистий, не потребує багато води та електроенергії і навіть дарує друге життя відходам. Фактично, звичайна шкіра складається з молекул колагену, а наш продукт – з молекул желатину, які утворюються, якщо колагенові молекули розбити на маленькі частинки. Крім того, желатин можна отримати з кісток та шкіри тварин, а їх зазвичай викидають на смітник. Підприємці додають, желатинова шкіра ще й удвічі дешевша за інші замінники. А от наскільки якісна, говорити зарано. Поки що її випробовують на міцність і намагаються зробити більш схожою на справжню. Кажуть, їхній матеріал водонепроникний і буде доступний у різних кольорах та текстурах. Масове виробництво планують запустити 2022 року. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер».